Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я вирішив зняти таке невеличке відео по просьбі моїх підписчиків, як правильно заповнювати поволенку. Точніше, дозвіл на лов риб в Чехії. Коли ви вже, друзі, получаєте сам дозвіл на руки, там є три основні документи. Перший – це риболовний листик. Другий документ, де вклеюють ваші фотографії. Тут марки. Ну і тут пишуть, від якого до якого числа ви купили дозвіл. І в кінці року обов'язково, коли ви здаєте, теж відмічають, що ви його здали. І третій, друзі, документ – це є документ, який відповідає за лов риб. В який ви мусите вписувати дату, число водойому, назву риби, кілограми, сантиметри і кількість риб. Так що, друзі, почнемо з дати. Перше, де пише датум, обов'язково мусите записати дату, дня і місяць. Друге число пише число ревіру. Цю графу мусите записати число водойому, на якому рибачите. І обов'язково мусите звернути увагу на подревір, тому що один водойом може мати два підревіра. Це, наприклад, так буває, що одне число ревіру може мати три підревіра. До одного числа можуть відноситись три водойома. І з цим треба дуже бути уважним. На кожній таблиці пише число ревіру і завжди підревір. Підревір, якщо він є на таблиці вказаний, обов'язково треба вписувати його в дозвіл. Якщо ви хочете забрати рибу додому, обов'язково треба написати її назву, кількість, кілограми і сантиметри. Чому я говорю за кількість? Тому що є риби, які пишуться по одній штуці. А є риби, яких можна записати, наприклад, 7 штук, 5 штук. Так, дивіться, я вам поясню, щоб ви зрозуміли. Короб завжди пишеться один. Лящ можна записати, наприклад, в кінці рибалки, коли ви спіймали, наприклад, так як в моєму випадку, 7 лящів, я написав 7 штук, кілограми, сантиметри, прочерк. Тому що я ці всі 7 риб зважив до общої ваги, і написав вагу 2 кілограма 400 грам. А тут ставлю прочерк, тому що я їх не міряв, тільки важив. А от з карпом, з щукою, з судаком, з сомом, з лином, це є інакша історія, тому що їх дозволяється тільки брати 2 штуки на день. Але є такі водойоми, що дозволяється тільки брати 3 штуки на тиждень. Тому я хочу вам сказати, що є така ще книжечка, яка дається до дозволу. І в ній пишуть всі правила, які треба дотримуватись. Основні правила – це час лову, кожна пора року – це є своєрідні години. Якщо ви весною рибачите, припустимо, до 9-ї години, до 10-ї, так літом можете ловити до 12-ї, а з 12-ї до 4-ї рибалка заборонена. Осінню – свої години, весною – свої години, літом – свої години. В цій книжці все пише, з якої до якої години можна рибачити, так що мусите бути уважні, читати обов'язково, щоб ви зрозуміли, що від вас хочуть. Тому що порушення караються. Караються як? Просто-напросто забирається дозвіл, або записується тут, що ти зробив якусь помилку. Раз, другий раз, а третій раз можу забрати дозвіл. А забирають дозвіл до кінця року. На другій стороні є така сама розписана графа, де ви маєте теж вписати кількість, раз, скільки ви були на водойомі. Так само маєте написати рибу,
написати тут число водойому і назву обов'язково. Тому що тут пише число, а назв. Так що ви пишете число водойому, назву, і мусите обов'язково відмітити всі риби, які ви взяли з того водойому. Так само поступаєте з другим водойомом. Якщо ви, наприклад, цілий рік ловили на одному водойомі, це для вас буде дуже легко. Тому що ви напишете тільки один водойом, скільки раз були, ну і порахуєте рибу, яку ви взяли, маєте тут написати, наприклад, тут є капер, лінь, цейн, тлоущ, окунь, парма. Яку рибу ви забрали додому, яку маєте вписану в цьому дозволі з цієї сторони, ви все обов'язково маєте порахувати і перенести на другу сторону. І так маєте поступати і рахувати кожен водойом. Коли ви вже, друзі, виписали тут повністю всі водойоми, рибу, яку ви забрали, на цю сторону перенесли, в кінці є під низом, де пише цілком. Це означає, що ви мусите порахувати рибу, яку ви взяли додому. Але в общій вазі. Наприклад, карпів ви зловили на всіх цих водойомах, яких рибачили, 27 штук, так маєте написати 27 штук. І вагу, відповідно. А в кінці пише почот до хазик. Це означає, скільки ви раз були на водойомі за цілий рік. Тобто маєте записати, якщо ми за рік там були на різних водойомах 25 раз, так маєте написати 25. Так що, друзі, нічого такого немає тяжкого. Все можна зрозуміти, просто-напросто треба правильно рахувати, правильно написати числа водойомів, кількість риб і в кінці написати цілком, скільки риб ви взяли, скільки раз були на рибалці. Так що, друзі, зняв для вас таке сьогодні коротеньке відео, як правильно заповнювати дозвіл. Якщо вам щось не зрозуміло, можете звертатись до мене на Instagram, на Facebook, під відео залишу посилання. Пишіть мені коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, або на що дозволу, хто, можливо, ще не має дозвіл. Я поможу, поспілкуємося. Багатьом людям вже допоміг. Ну, а той, хто вже має дозвіл, звичайно, хочу побажати вам великих спійманих риб, сонячних днів. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставте палець догори. Підписуйтесь на мій канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!